Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всякого преподобного, сучасні отці духовні, дорога молоде, дорогі всі, хто берете участь у пішій прощі із міста Хост до Великого Печкова, де народився наш блаженний священномученик єпископ Мукачівський Теодор Ромжа. Подорож є завжди цікава. Подорож є пов'язана із великими випробуваннями, тягарами, труднощами. Сонце палюче, вітер, часами дощ, бурі, спека. І на сам кінець труд. Зробити таку дорогу майже 30 кілометрів пішки за один день, то є подиву гідне. І сьогодні Господь Бог у певний спосіб звернувся на всіх нас, даючи нам гарну, чудову погоду, спокійну, тиху, вранці прохолодно, вдень трошки підігріто, і на вечір знову буде спокійно. Коли є людина у дорозі, завжди щось трапляється. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, будьте готові, бо не знаєте, коли прийде Господа. Я пам'ятаю, у дитинстві, маючи 8-9 років, я чув від моєї мами такі слова. Молодий, готуйся, чи старий, готуйся, а молодий, готов будь. І я постійно ламав собі голову, чому я, молодий, маю бути готовий, ну так собі людина планує, думає, по-людськи. А старий лише має готовити. Мені ще кожна кілька років Господь Бог дасть жити. Прийде час, я себе буду готовити. А мама вчила так. Молодий, готов будь, а старий, готуйся. От мене все цікавило, то питання і мучило. Чомусь воно мені здавалося неправильним. Що людям у старшому, хилому віці треба готовитися і вже готовим бути, а не молодим. Сьогоднішнє Євангеліє, браті і сестри, дає нам відповідь на то запитання. Ніхто із нас не знає, коли прийде Господь Бог. У яку хвилину маємо перед ним предстати. Тому завжди мусимо бути готові. І для вас окремий спосіб є нагода, ідучи по дорозі, дивлячись направо-наліво, на ліси, на поля, на річки, на гори, роздумувати про те, про що говорить у сьогоднішньому посланні другому до коринтян апостол Павло. Ми бо всі очікуємо невидиме, бо то, що видиме, воно є тимчасове. А то, що не бачимо, значить, ми очікуємо, і воно довше. Тобто воно є вічне, життя, вічне, до якого ми покликані. Чудовий приклад, як треба нам прожити цей світ, подав нам наш єпископ, священномученик, блажений Теодор Ромжа, який прожив дуже короткі роки, але дуже яскраві, як той метеорит, пролетів і засвітив, і по сьогоднішній день світить своїм життям. Віддав своє життя за вірність Христові, Церкві Христові, за справедливість, за віру. І напевно вже отримав нагороду. Я вірю, що у недовгому часі буде проголошений святим. Присвятім тому в нашу прощу, молячись і просячи в нього, щоб всіх нас скріпив у вірі, у надії і у любові. А особливо у вірі, коли прийде час випробування, щоб ми не захиталися, щоб твердо стояли. Бо віра – то як якор, коли є велика буря на морі, і корабель кидає якор, і твердо, впевнено стоїть. Хвилі великі не можуть його зрушити, бо він тримаєшся міцно за низ, за скелі.
Так і в нашому житті віра є дуже важлива. Блаженний священномученик Теодор, напевно, дивиться на всіх вас від початку і до кінця, на всі ваші труди, на всі ваші жертви, на всі ваші неприємності. Напевно, буде просити милостивого Бога, щоб всіх Господь Бог обдарував сильною вірою, кріпкою надією і великою безмежною любов'ю до Господа Бога і до ближнього, якої так у сьогоднішньому суспільстві бракує. Бачимо, чуємо, то будьме тими маленькими сіячами добра, злагоди, порозуміння, миру, терпіння, витримки, то, що ви доказали, вранці рушивши від хусту, доїхали, дійшли пішком, цілий день витривало. Так нехай ваша віра сторицею помножиться, щоб ви були витривалі у вірі, сильні у надії і безбежні у любові. Хай Бог усіх благословить. На завтра в окремий спосіб прошу, бо вас вже є досить багато, бачите по дорозі дуже багато транспорту, будьте уважними. Довіряйте ангелам-хорнителям, але не кажіть, що ангели-хорнителі час від часу дай мені спокій, я хочу йти на середину дороги. Будьте уважними, будьте мудрими, і Бог міру буде з вами, і всі ангели, і всі святі. Слава Ісусу Христу!